7 жовтня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 32 ударні безпілотні літальні апарати і 2 ракети Х-47М2 «Кінжал» рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, 37 ударних безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Бойова робота триває. On October 7, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 32 attack drones and 2 Ha-47M2 Kinjal ballistic missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, 37 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Combat work is being continued.